По вулиці Ковальській колишнього Воровського продовжують роботи по відбудові 8 зруйнованих будинків. Нагадаємо, на початку березня 2022 року в цій частині міста був приліт. Внаслідок авіаудару 8 будинків стали непридатними до проживання. На сьогодні житло відбудовується за рахунок іноземного спонсора. Це релігійна організація із Канади, спільна з Українською греко-католицькою церквою. Координаторами проєкту є представники громадської організації «Вся Україна». Ми зараз з вами вже знаходимося в конкретній реалізації проекту розбомблених будинків, коростенці пам'ятають. Зараз за рахунок канадських коштів на громадську організацію «Вся Україна», канадці зібрали ці кошти і виділяють конкретно людям, яких розрушені будинки. 8 будинків вони побудують, невеличкі, гарненькі, 60 метрів квадратних, з новітніх матеріалів, утеплення проходить там, достатньо гарні вони, з усіма умовами. І практично будівельники, а це будівельна київська організація, хоче справитися за літо побудувати будинки, щоб на осінь люди перейшли жити в цих будинках. Так що ті коростенці, які постраждали, саме по вулиці Ковальській, де ми знаходимося, я думаю, що будуть задоволені, тому що з ними погоджували. Роботи з будівництва зруйнованих будинків розпочалися ще в квітні цього року. Вартість 8 будинків складає близько 7 мільйонів гривень. Один будинок обійдеться у 21 тисячу євро. Зараз ми готуємося до заливки бетоном фундаменту от під наші будинки сі панелей. Також всередині фундамента закладена каналізація для того, щоб потім, скажімо так, це питання не вирішувати. Далі він утеплений вже 50 мм пінополістиролом, використовується опалубка, доска 30 мм. І це буде монолітна залівка повністю всього фундаменту. Це надає додаткової міцності цьому фундаменту. І, скажімо так, це дуже швидке будівництво. Потім на цей фундамент, оце вже слідуючий другий етап, будемо виставляти наш домокомплект. Дах тут пропонується чотирьохскатний, гідробар'єр, обрішітка, контррейка і металочерепиця. Також стіни будуть оздоблені декоративною штукатуркою типу баранець і водосточна система і підшивка звісів даху софітом. Софіт – це така пластикова вагонка, але значно кращої якості. Загальна площа житла становить 60,5 квадратних метрів. Відповідно до проєктної документації, в будинку заплановано дві кімнати, санвузол, кухня-вітальня, коридор та технічне приміщення. Роботи з будівництва зруйнованих будинків триватимуть до кінця літа.